66 мільйонерів офіційно зареєстровано у 2019 році в Закарпатті. Їх доходи задекларовано на загальну суму 239 мільйонів гривень. Рекордсмен серед них – житель міста Хус зі статками понад 20 мільйонів гривень. Податківці підбили підсумки деклараційної кампанії 2019. 8381 громадянин задекларували свої доходи на суму 1 мільярд 59 мільйонів 200 тисяч гривень. Хочу зауважити, що це на 129 декларацій більше, ніж у минулому році. 4235 осіб скористалося податковою знижкою, і цим людям буде повернуто гроші на розрахунковий рахунок в сумі 12,5 мільйонів гривень. З 1 січня 2021 року стартувала нова деклараційна кампанія. Закарпатці почали декларувати доходи, одержані протягом 2020 року. Фізичним особам-підприємцям необхідно подати декларацію до 9 лютого 2021 року, а сплатити задекларовані зобов'язання протягом 10 календарних днів. Для громадян кінцевий термін подачі – 30 квітня, а сплати – до 1 серпня цього року. Громадяни мають можливість подати декларацію самостійно, можуть подати уповноважена ним особа, можуть подати поштовим зв'язком, направити з повідомленням про вручення із описом, і можуть подати через електронний кабінет. Через електронний кабінет є можливість напівавтоматичного заповнення декларації, тобто туди підтягуються автоматично окремі суми отриманого ними доходів, зазначених у формі 1ДФ, та відомості про рухомі об'єкти або нерухомого майна. Якщо вирішили надіслати декларацію поштою, то це потрібно зробити за 5 днів до граничного терміну. Якщо в електронній формі, то достатньо надіслати за годину, тобто до 11 години вечора кінцевого строку подачі документів. Зобов'язані подати платники податку підприємці, які отримують дохід, в тому числі задекларувати доходи, якщо у них є доходи, як отримані як громадяни. В одній декларації сума податку, ставка податку 18% чистого доходу і 1,5% військового збору. Громадяни, які отримували доходи не від податкових агентів, а саме, наприклад, при продажу там рухомого майна або нерухомого майна, або операції з інвестиційними активами. Громадяни, які отримували дохід від податкових агентів, вони не зобов'язані подавати декларацію, якщо це не передбачено 4 розділом Податкового кодексу України. Також громадяни можуть скористатися правом на отримання податкової знижки до 31 грудня 2021 року. Якщо протягом року, календарного року, ви здійснюєте продаж нерухомого майна, який перебуває у вас у власності менше 3 років, воно оподатковується за ставкою 5%. Якщо ви здійснюєте протягом календарного року нерухоме майно, яке у вас перебуває у власності більше 3 років, і це є перший продаж, вона не оподатковується. Якщо ви здійснюєте продаж нерухомого майна, вона оподатковується за ставкою 5%. Якщо ви здійснюєте протягом року третю та наступні продажі нерухомого майна, тоді вони оподатковуються за ставкою 18%. Стосовно спадщини. Тут фахівці теж звертають увагу на особливості оподаткування. За нульовою ставкою оподатковуються спадщини, що устатковуються членами сім'ї першого та другого ступеня споріднення. У решта випадках оподатковується спадщина відповідно 5% і 18%. Громадяни-резиденти, які отримують спадщину від громадянина-резидента, але не відносяться до першого і другого ступеня споріднення, оподатковуються за ставкою 5% та 1,5% військового збору. Об'єкт спадщини, який успадковується від спадкодавця нерезидента, та об'єкти спадщини, які успадковуються спадкоємцем нерезидентом від спадкодавця резидента, оподатковуються за ставкою 18% плюс 1,5% військовий збір. Варто нагадати, за несвоєчасне подання декларації передбачена адміністративна відповідальність. Тож податківці закликають закарпатців дотримуватися термінів подачі документів.